Ну, власне, ми якраз про цю будівлю ведемо, буде можливість буде відкрити дошкільний заклад. Ну і район дружби відкрили, знаєте, там минулого року третій садочок. І в перспективі, ми вже розсилались на одну складу. У нас є садок на вулиці Кривоноса, це наше колишнє дошкільне, приміщення дошкільного закладу, де знаходиться інститут підвищення кваліфікації після дипломного освіта. Вони десь готові до цього, щоб там треба вкласти відповідні кошти, але це вже при прийнятті бюджету на наступний рік ми будемо мати змогу забезпечити дітей мікрорайону. Дякую. Дякую, що хочу уточнити. Ваші колеги депутати, я прошу всіх вернутися в сесійну залу. Тим разі, що окрема фракція взагалі не важлива для роботи освіти. Цілі фракції будуть проти. Заради голосування про роботу і, на жаль, не буде на тільки всі достатньо для того, щоб отримати точніше рішення. Дійсно, для нас є пріоритетом це збільшення кількості місць дитячих садочків. В цьому році з'явиться 7 нових груп, це відповідно 200 дітей, щоб мати можливість піти в садок. Наступний рік, я думаю, що ми з вашою допомогою спільно це питання вирішимо шляхом отримання комунальної власності відносно з приміщень, які сьогодні в приватній власності, шляхом обміну на якесь комунальне майно. Це мова йде про вулицю Злуки, тому що ще розуміємо питання з конвенцією Злуки. Плюс зараз ми вимагаємо всіх будівельних людей комплексу забудови, військового будівництва за їхні кошти комунальних, підкреслюю, комунальних садочків. Тому вже в трьох нових мікрорайонах з ближчим часом до часу будівництва будинки з'являться дитячі садочки, які будуть передані комунальну власність. Це єдина можливість, що з боку дякувати нас кожного року збільшити кількість населення, кількість дітей і треба десь відповідно виховувати. В цьому плані я